Змінилося, напевно, що так радикально, тому що все ж таки приходиться йому жити з думкою, що є такі люди, які неадекватні, люди, які можуть заподіяти тобі щось погане в цьому житті. Але завдячуючи тим людям, які були з ним постійно і є на даний момент, це всі люди, це знайомі, друзі, однокласники його, вчителі, діти, які ходять в спортивну школу, чемпіон, футбольну школу, з якими він займається, всі його підтримували і будуть підтримувати і надалі. Також за це велика подяка їм. На даний момент Максим прийшов перший курс реабілітації тут, в місті Тернопіль. Навчання до кінця навчального року він буде навчатися за індивідуальною програмою, яка була встановлена для нього. І зараз вже почав ходити на плавання, що йому рекомендували київські лікарі. І я думаю, що після свят будемо їхати знову на огляд до Києва. Далі будемо знати все, що відбувається, що далі має, як ми будемо рухатися вперед.